Про будівництво дитячого садочка та реконструкцію школи говорили під час засідання у міськраді. Визначені переможці серед проєктів громадського бюджету. Добрий день, в ефірі новини, у студії Володимир Степанов. У міськраді презентували результати передпроєктних робіт щодо будівництва нового дитячого садочку номер 67 та реконструкції школи номер 22. Що передбачено у планах архітекторів, бачили кореспонденти Суспільного. Так зараз виглядає прибудова школи номер 22. Її треба розібрати та звести заново 3 поверхи, каже Ігор Любенко, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївоблпроект». Там планують розмістити дворівнову читальну залу, їдальню та актову залу. Під старою конструкцією нині стрічковий фундамент. Його також змінюватимуть. У цій прибудові відсутні заходи, необхідні при присадних ґрунтах. Поперечних стін немає, там є незв'язані 12-метрові плити перекриття, а будівля сідає і тріщить. Немає залізобетонних монолітних поясів, там йде опора панелей на цеглу, цегла розморожена, є випинання. Новий корпус школи номер 22 буде монолітно-каркасного типу. Ціна, аби розібрати прибудову, складає 5-6 мільйонів гривень. Зведення нової – 86. Строк виконання робіт – 1,5 року. Архітектори також передбачили встановлення енергоефективної системи опалення, системи пожежогасіння та умови для людей з інвалідністю. Повністю передбачені проїзди для інвалідних візків. Рівні, доступ. Це і ширина дверних отворів, це і перепади з класів в коридор. Тобто все це ми врахували. А це дитячий садочок номер 67, розташований на проспекті Миру. В грудні буде рік, як заклад закритий в зв'язку з аварійним станом. Було виконано поглиблене обстеження ґрунтів, фундаментів та стан наявного садка. На жаль, дитячий садок будувався якимось дивним чином. В нього фундаменти на різних відмітках, тому відбувається просадка. Тобто зараз всі перестінки та несучі елементи в аварійному стані. Проєктанти товариства з обмеженою відповідальністю «Інпроєктсервіс» пропонують знести стару будівлю та збудувати новий двоповерховий садок на 210 місць. При необхідності його потужність можна збільшити до 300. Передбачено також місця для паркування авто поблизу садка. За проєктом, в новій будові є спеціальний ліфт, що водночас транспортуватиме 2 інвалідних візка. Із 12 груп одразу 4 інклюзивні. Тобто цей садок має закрити певну потребу з розміщення дітей з інвалідністю та іншими особливими потребами. Лариса Перцула каже, що в цьому проєкті вперше в Миколаєві хочуть зробити прихований водостік. Ми захотіли зробити споруду цікавою, тому ми подивились та зв'язалися з фірмою, яка вже працює в Україні і зробила декілька дахів з прихованим водостоком. Це настільки просто, надійно та цікаво, адже немає труб, навісів та досить цікава виходить архітектура. Приблизна вартість робіт з будівництва нового дитячого садочку складає від 65 до 72 мільйонів гривень. Строки будівництва – 18 місяців. Вартість знесення нинішньої будівлі прораховують. Насправді цей садочок, от що стосується цього садочку, він такий, можна сказати, опорний в тому мікрорайоні. І вчора, після вчорашньої промови нового міністра Альони Бабак, міністра розвитку територій, що повинен бути генплан, повинен бути, скажімо, план розвитку територій, і тоді вони будуть фінансувати з ДФРР ці об'єкти. Цей якраз об'єкт, він підпадає якраз під такий. Катерина Балеєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. За результатами голосування серед великих проєктів громадського бюджету перше місце посіла програма «Джерело та чисте суспільство». Цей проєкт буде реалізований у Корабельному районі міста. Подробиці далі у сюжеті. 977 голосів отримав проєкт «Джерело та чисте суспільство» під час голосування на сайті громадського бюджету. Ця програма буде реалізовуватись протягом 2020 року у Корабельному районі міста Миколаєва. У нас комісія визначає, координаційна рада, не баланс утримувачів, а визначає виконавчі органи, які розглядають, і розпорядники, які будуть реалізовувати після отримання перемоги. Експертною групою розглядались, коли розглядався даний проєкт. Проєкт розглядали Департамент житлово-комунального господарства, адміністрація Корабельного району. Адміністрація Корабельного району надала позитивний висновок. І за результатами міського голосування він також отримав перемогу, даний проєкт. І проєкт
координаційної ради визначена головним розпорядником адміністрацію Корабельного району. На проєкт «Джерело та чисте суспільство» передбачено фінансування у розмірі 990 тисяч гривень. Ці гроші будуть враховані до міського бюджету на 2020 рік. Про це сказала директорка департаменту фінансів Миколаївської міської ради Віра Святелик. Почнуть своє фінансування, можливо, навіть з січня місяця, як головний розпорядник бюджетних коштів розподілить ці кошти по місяцях. Автор проєкту «Джерело та чисте суспільство» Юрій Євдокимов каже, що джерело біля Богоявленського парку раніше було занедбаним і більше нагадувало сміттєзвалище. Основна задача була не отримувати допомоги там від органів місцевого самоврядування, тобто все було побудовано на ентузіазмі активістів, волонтерів, які приходили сюди на вихідні, в будні дні, працювали до пізнього вечора та облагороджували цю територію. Тому за кошти громадського бюджету планується створити велику дитячий майданчик, також додаткові зони відпочинку, також довести до ладу територію, яка знаходиться навколо джерела. Тобто планів багато, подивимося, як в наступному році буде вистачати коштів на ці цілі. Жителі Корабельного району, які відпочивають біля джерела, висловили свої побажання, як має виглядати це місце. Я вважаю, що його треба трішечки вдосконалити. Угу. Саме поставити трішки більше роздягалень, угу, і, можливо, зробити якісь дерев'яні сходинки. А взагалі вже багато там попрацювали. Там і дерева насадили, і квіти, і спортивний майданчик зробили. Мені здається, як для матусі двох дітей, це дуже гарне місце відпочинку. Мені дуже подобаються люди, які займаються саме цим джерелом, тобто ті волонтери, які благоустраюють цю територію. Дуже сильно хочу, щоб там відпочинок був безалкогольний і щоб там відпочинок був спортивний. У цьому ж році перемогли 9 великих проєктів, 16 малих та 5 соціальних. Протягом останніх 3 років від часу існування програми «Громадський бюджет» у 2018 році було виділено 10 мільйонів гривень, у 2019 році 20 мільйонів гривень, на 2020 рік 15 мільйонів гривень. У нас було 5 проєктів, які не повністю були реалізовані. В цьому році виділені на них кошти для того, щоб вони могли бути реалізовані повністю. І це вже реалізується не в рамках програми «Громадський бюджет», а вже в рамках розпорядників бюджетних коштів. Що стосується цього року, то реалізація ще триває. Якщо пам'ятаю, на початок вересня близько 10 проєктів було реалізовані. І відповідно до графіків надавали головні розпорядники. Вони планують до кінця року всі проєкти реалізувати. Олександр Гресь, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні розпочинається стадія 3-го попереднього раунду Кубка України з футболу. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» свій матч гратиме вдома проти одеського «Чорноморця». 4 вересня команди зустрічалися у першій лізі чемпіонату України. Гра також відбувалася у Миколаєві і завершилася безгольовою нічиєю. Раніше команди між собою зустрічалися тільки у чемпіонаті України. 6 разів перемагали одесити, 2 миколаївці, ще 2 була зафіксована нічия. Востаннє «Корабели» перемагали моряків 10 вересня 2000 року у Миколаєві з рахунком 1-0. Кубкове протистояння відбудеться не на центральному міському стадіоні, а на полі у парку Перемоги. Початок зустрічі 15:00. Обслуговуватиме гру полтавсько-херсонська бригада арбітрів на чолі з головним суддею Андрієм Коваленком. Репортаж про перебіг поєдинку дивіться у наших наступних випусках. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у наступному випуску о 17:00 від моєї колеги Вікторії Андрушків. Я з вами прощаюся. Гарного дня!